6 грудня у Дніпрі директорам 9 шкіл віддалених районів області урочисто вручили ключі від нових шкільних автобусів. Таке придбання із обласного бюджету зробили для районних і селищних освітніх закладів. Тепер загалом 390 автобусів безкоштовно у розпорядженні 17 тисяч дітей. Також у рамках модернізації освітньої інфраструктури відремонтували дороги шкільних маршрутів, а ще самі школи. З обласного бюджету виділили кошти на розширення шкільного автопарку, який за останні два роки поповнили 67 автобусів. 11 із них готові вирушити до околиць області, щоб дозволити дітям зручно діставатися до своїх шкіл. Наступним кроком стане заміна старих автобусів у 2018-му. Ми почнемо оновлювати парк і замінювати старі автобуси на нові. Що я хотів би сказати, щоб ви обов'язково передавали мешканцям нашої області, об'єднаних громад наших сільських територій, що освіта, зрозуміло, що, напевно, найголовніше в будівництві держави. Тому і наше таке уважне ставлення для розвитку освіти, і тут ми є спільною командою. Нові транспортні засоби придбали для шкіл Васильківської, Дніпровської, Петриківської, Петропавлівської, Юрівської, Криворізької та Маківської райдержадміністрації, для закладів загальної середньої освіти Новоолександрівської та Чкалівської сільських рад, а також Томаківської та Лихівської селищних рад. Ми дуже вдячні за наданий шкільний автобус і голові обласної державної адміністрації, і голові обласної ради, і департаменту освіти, і всіх, хто був причетний до цієї хорошої справи. У Томаківському районі один автобус обслуговує одразу дві школи – Глухівський НКВ та Вигодівську загальноосвітню школу. Проблема в тому, що близько 200 дітей, а також викладачі, живуть у різних селах і щодня мають долати велику відстань. Загальний шкільний маршрут – 124 кілометри. Старий автобус функціонує з 2002 року, проте вже вичерпав свої ресурси. Станіслав Повонос, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.